У Коломийському ліцеї номер один шукали вибухівку. Повідомлення про замінування ліцею у Коломиї поліцейські отримали 22 грудня о 15:15. На електронну адресу школи надійшов лист, у якому йшлося про замінування закладу. Дітей та працівників школи одразу евакуювали. Спецслужби обстежили будівлю. Вибухонебезпечних предметів не виявили. Правоохоронці проводять заходи для встановлення особи зловмисника, який надав неправдиве повідомлення про замінування. Розпочато кримінальне провадження. Далі деталі від керівника Коломийської поліції. 22 грудня близько 15 години 15 хвилин до поліції надійшло повідомлення від директора Коломийського ліцею про те, що на електронну адресу закладу надійшла інформація про його замінування. Негайно на місце події виїхала слідчо-оперативна група, спеціалісти вибухотехніки, кінологи, експерти-криміналісти та інші працівники екстрених служб. Проводилася евакуація з ліцею майже 1000 осіб. Я тоді був у школі, почала на всю школу сирена, 10 дзвінків, всі почали виходити. Намагались ми зайти в школу, сказали не заходити, тому що проводиться перевірка. Тобто ходять люди по коридорам, обшукують. Правоохоронці обстежили приміщення та прилеглу територію. У ході перевірки вибухонебезпечних предметів не виявлено. Замінування навчального закладу в Коломиї виявилось неправдивим. Правоохоронці проводять заходи для встановлення особи зловмисника, який надав неправдиве повідомлення про замінування, розпочато кримінальне провадження. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Зараз поліцейські встановлюють особу зловмисника, який надав неправдиву інформацію. До слова, це вже друге повідомлення про замінування в Коломиї за тиждень. 20 грудня, нагадаємо, на спецлінію 102 надійшло повідомлення про замінування торгівельного комплексу «Галерея Корзо», яке теж виявилося хибним. Можна. 20 грудня близько 18 години до Коломийського відділу поліції звернувся власник одного з торговельних закладів міста із заявою про те, що на його електронну пошту надійшов лист з повідомленням про замінування приміщення. Правоохоронці, виїхавши на місце, обстежили приміщення та прилеглу територію. Проводилася евакуація близько 20 осіб.